Усім доброго ранку та Христос Воскрес! Це пряме включення від Суспільного на ЮА Чернігів. Сьогодні ми вирішили показати, проїхатись по декільком церквам Чернігова та побачити, як жителі міста вирішили сьогодні святкувати Пасху, освячувати свої кошики. Зараз ми знаходимося в Свято-Троїцькому собору. Це Українська православна церква Московського патріархату. Як ми бачимо, людей небагато. Поки ми тут були, пройшло буквально 10 людей, декілька сімей. Вони приходять, їх одразу освячують і йдуть. Тобто немає такого скупчення людей. Я нагадаю, що митрополит Онуфрій, він зазначив, що в Українській православній церкві Московського патріархату буде проходити богослужіння і буде проходити освячення пасок, однак парафіяни будуть на вулиці. От зараз ми підходимо, якраз батюшка освячує паски вірянам. Та бачимо, що людей небагато. Двоє, троє, четверо, ось троє виходить із собору. Зараз ми так, зараз ми. Доброго дня, Христос Воскрес! Дасте мені короткий коментар. Скажіть, будь ласка, щойно освятили вам пасочки, правильно? Чому все-таки ви вирішили прийти? Не боїтесь? Не боїтесь, тому що праздник такий великий. Кожного року приходите, тому ви... Звісно, так. Да. Не було можливості прийти причаститися, боялись. Пасху рішили прийти. Я зрозуміла вас. Гарного вам свята сьогодні. Спасибо, Господи. Да. Далі йдемо. Доброго дня. Доброго дня. Христос Воскрес. Воістину Воскрес. Розкажіть, представтесь, будь ласка, як вас? Ну, мене звати отець Федір, священник Свято-Троїцького собору міста Чернігова. Розкажіть, будь ласка, як сьогодні проходить освячення великодніх кошиків, і от бачу, багато вже людей прийшло за цей час? Ну, ви знаєте, я вже служу більше як 30 років, і за ці роки бачив і брав участь в святкуванні Пасхи Господній вже дуже багато разів. Ну, і скажу, за ті часи дуже багато людей приходили завжди, освящали. На цьому році як виняток. Безперечно, сказується то, що люди зважають на те, що непроста зараз ситуація, і стараються все робити так, щоб якось з одної сторони і святкувати, а з іншої сторони, щоб і не нашкодити справі, тому що всі ми розуміємо, що хвороба є хвороба. І не дай Бог, якщо вона десь кинеться, то вона робить біди всім. Тому в цьому році людей набагато менше, але людей, я так спостерігаю, якось їх стараються предупредити в тому, щоб люди були дуже осторожні, старалися робити так, щоб все було з такою осторожною. І тому люди зараз ідуть. Я б сказав, не то, що не йдуть. Ідуть людей, і людей немало вже пройшло. Але люди потихеньку йдуть одні за одних. Ми з своєї сторони стараємося людей трошки стримувати десь, якщо бачимо скупчення. Ну і так в цілому, я думаю, що це нормальна обстановка. Я думаю, що все це минеться з Божою допомогою. Господь допоможе, що воно це пройде. І настануть часи кращі, буде так, як ми привикли трохи в житті. Ну а цей рік мусимо так потерпіти і правильно до того віднести, щоб було все добре. Скажіть, будь ласка, збираєте тут людей, чи зразу люди приходять і освячують Пасху? Ви бачите, що зараз тут два священники. Ми стараємося, якщо люди приходять, то один священник каже, йдіть туди, другий туди, щоб людей так розвести, щоб як можна далі одні від одного. І освящаємо, благословляємо, окропляємо, поздоровляємо святом.
Ну і люди так не затримуються, стараються зразу відходити і йти. Ну, самі розуміють, що нині не той час, щоб... Безперечно, я привик до Пасхи іншої, тому що Пасха – це восторг, це радість, це торжество, це, знаєте, таке восхищення. А сьогодні є в людей запал, таке все, але все рівно десь там внутрі люди трошки, так сказати, жаліють, що воно не так, як було колись. І до якої години будете сьогодні освячувати Великодні кошики? Взагалі в нас є розклад до 12-ї години дня. Але якщо будуть люди йти, безперечно, що ми будемо приймати участь і освящати куличі до тих пори, до тої, скільки будуть йти людей. А до скільки вони будуть йти, те передбачити неможливо. Тому... Все, я дякую вам. Все, вам дякую. Успіхів, святом, дякую. Великодних дякую. Вам, так сказати, побажань, здоров'я, благополуччя, спасення душі і тілу. Дякую. Много літа вам. Доброго дня! Це пряме включення UA Чернігів. Розкажіть, будь ласка, сьогодні прийшли освячувати Великодній кошик. Не побоялися? Чому вирішили все-таки прийти і не залишитися вдома? Ну, це праздник, як говориться, раз в году. Це вославлення Ісуса Христа, який родився. Це праздник, який має завжди бути. Який би не було карантин, віра в Бога має бути завжди. Я вас вітаю зі святом, Христос воскрес. Воістину воскрес. Так, тож ми побачили, що буквально зараз десь двоє людей освячують якраз зараз Пасху. Можемо побачити, як це проходить. Святом вас, Великодне, нехай Господь воскреший, воскресний і в ваших душах і подарує вам спасіння. Ось так проходить освячення Великодніх кошиків в Свято-Троїцькому собору. Ми будемо рухатися далі. Людей небагато на 7-му годину. В 6:40 було близько 10 людей, але вони швидко освячують Великодні кошики і йдуть. Немає скупчення людей, всі в масках. Правоохоронців на території собору немає, однак сьогодні вони патрулюють служби, патрулюють в усіх соборах. Близько 1500 правоохоронців та 50 людей Нацгвардії по всій в області, в Чернігові, сьогодні патрулюють, щоб люди не порушували карантинні заходи. Ось тут ми зараз побачимо... Вони стоять, але вони в машині, від коментаря відмовились. Так, ми рухаємось далі, будемо рухатись в напрямку Катерининської церкви і дивитися, яка ситуація там. А я нагадаю, що це пряме включення. Сьогодні ми вирішили проїхатись по церквам Чернігова і побачити, як жителі міста вирішили святкувати Пасху в період карантину. І чи прийдуть сьогодні вони освячувати Великодні кошики, незважаючи на те, що всі закликали залишатися вдома.
Поки що, як бачимо, вулиці пусті. Щойно ми від'їхали від Свято-Троїцького собору, там не було скупчення людей, було буквально двоє людей, які прийшли освятити Пасхи, освятили їх і пішли. Ми рухаємося до Катерининської церкви на Валу. Це православна церква України. Нагадаю, настоятель православної церкви України митрополит Епіфаній у своєму відеозверненні у Фейсбук сказав, щоб вірянина сьогодні залишалися вдома. Тут людей майже немає. Під'їхали до Катерининської церкви, будемо підходити та зустрічати вірян. Ось, наприклад, з великодніми кошиками, якщо вони будуть не проти нас. Доброго ранку, Христос Воскрес! Це пряме включення. Юа Чернігів. Добрий день, а ви істину воскресіть? Не хочуть. Ну, нічого страшного, йдемо до Катерининської церкви. Тут людей зовсім не бачимо. Звідси сьогодні ЮА Чернігів транслював богослужіння. І за час богослужіння прийшло близько 20 вірян. Тобто десь за 4 години. Людей небагато. Зараз, 7 ранку, пусто. Так, можливо, зараз нам вдасться поговорити з настоятелем церкви, чи хто це. Доброго дня! Христос Воскрес! Почекайте! Це пряме включення ЮА Чернігів. Сьогодні ми у вас були, а тепер знімаємо, як сьогодні віряни. Є настоятель, може, чудово. Людей небагато, мабуть, та сьогодні взагалі немає. Практично немає. Практично немає. Так, нам дотримують рекомендації залишатися вдома. Так. На карантині. Ми зайдемо зараз до церкви. Жаль, я. Ось, пуста церква. Доброго. Христос Воскрес! Це ЮА Чернігів. Ми робимо пряме включення. Знімаємо, як сьогодні віряни святкують Пасху, чи прийшли? Віряни святкують Пасху. Так, тож прокоментуйте, розкажіть, будь ласка, як пройшла служба, чи багато було людей? Як
чи приходять взагалі, як освячуєте сьогодні? Хто мав можливість бачити пряму трансляцію, той бачив, скільки було людей в церкві, так, звичайно ж, людей не було багато, тому що закликали, щоб люди святкували вдома. Відповідно, якщо ви зараз прийшли і побачили, то ось так. Ну, а взагалі хтось приходив все-таки? Ну, звичайно, що приходять. Переважно це сім'ї. Так, і по двоє чоловік, або там хтось з дитинкою приходить, так, але це з великим інтервалом. Тобто, фактично, так, ніхто, ну, ми ніколи й не тримали людей жодного року, а в цьому році тим більше. Так, тому. Зрозуміло, добре. Як вас, представтесь, будь ласка. Отець Роман, настоятель храму Святої Великомучениці Катерини. Все гарного вам свята, дякую вам за коментар. Дякую, бачу. Вам обережно. Так, все, дякую. Так. Як... Дякую. Все, як ми бачимо, храм пустий. Дякую, до побачення. Так, Православна Українська Церква, тут вірян закликають бути, залишатися вдома, і вони таки залишаються вдома, нікого немає, якщо є, то маленькими сім'ями прийшли, посвятили кошики і пішли. Сьогодні нам не вдалося зараз о 7 ранку застати нікого, але під час богослужіння близько 20 вірян були присутні. Приходили та уходили. Зараз будемо переходити до Свято-Преображенського собору. Це вже Українська Православна Церква Московського Патріархату. Будемо дивитися ситуацію там. Я нагадую, це пряме включення ЮА Чернігів. Сьогодні Великодень, сьогодні ми вирішили подивитися, як віряни, як жителі міста сьогодні освячують свої великодні кошики, вирішили залишитися вдома, чи все ж таки прийти і освятити, попри всі закликання залишатися вдома під час пандемії. Зараз вулиці пусті. Тротуари пусті, поки що людей немає, людей з великодніми кошиками немає. Ми переходимо вже до Спасо-Преображенського собору. Я нагадаю, що ми вже побували в Свято-Троїцькому собору. Там люди були, але людей було небагато, близько 3-4 людей. Освятили Пасхи одразу на місці, двоє батюшок працює, вони одразу освячують людей. Немає скупчення, і тому люди швидко освячують кошики великодні і переходять. Зараз бачимо вже людей, які освятили свої великодні кошики, вони йдуть, мабуть, додому. Можливо, нам вдасться з кимось
поспілкуватися, а можливо, ні. Також ми побували вже в Катерининській церкві. Це Православна церква України. Там сьогодні нікого не було, о 7 ранку нам не вдалося нікого застати із вірян. Тобто вдома люди сидять і дотримуються правил карантину. Підійшли до Спасо-Преображенського собору. Поки що людей практично немає. Двоє, одна людина, двоє. Заходять в собор. Зараз ми теж зайдемо. Ось. Йдуть віряни, можливо, нам вдасться з ними поспілкуватися. Христос Воскрес! Це пряме включення на UA Чернігів. Показуємо, як сьогодні жителі міста освячують свої великодні кошики. Розкажіть, сьогодні все-таки вирішили прийти освятити, чи ви? Ми з вчорашнього дня розвантажили повністю. З 12-ї години вчора у нас були чергові священники, до яких приходили і освячували великодні кошики. Впродовж дня йшло, знаєте, чимало людей. То вчора ви ще освячили? Ми ще почали вчора по благословенню нашого єпископа, митрополита. І ми їх освячували до 9-ї вечора. Зазвичай так, прийде кілька чоловік, освятили і далі чекаємо. Ну, а взагалі багато людей прийшло? Ми не рахуємо. Не рахуєте? Ми ніколи не рахуємо людей. Порівняно з минулими роками? Порівняно з минулими роками, звісно, менше, тому що в першу чергу транспорт. Транспорт стоїть, транспорт не ходить, люди, багато хто міг би і приїхати, але не приїхав. По-друге, багатьох все ж таки лякає карантин. Ну і тим паче, що карантин не просто введений, є підстави. Ну, справа в тому, що якийсь просто цікавий такий підхід у держави, що можна, наприклад, в місцях торгівлі скупчуватися без всяких питань, а прийти в церкву по двоє, по троє чи по п'ятеро – це вже незаконно начебто. Якась така незрозуміла ситуація виходить. Я буквально вчора в магазин заходив, в квартал, не буду називати який, от, і народу повно. Яка там дистанція 1,5 метри? Ніхто про це навіть не каже. Скажіть, а сьогодні ще освячуєте? Так, да, до 12-ї години у нас черговий священник в храмі є, який освячує. Але в основному кошики. Все, що хотіли сьогодні посвятити взагалі пасхи? Вчора зазвичай йшли. Сьогодні вночі було не так багато, як вчора. Угу. Вчора Сергій, було дякую більше. Вам. Будь ласка. Священник Сергій. Все, дякую. Будь вам. Ласка. Вам свят. До побачення. І вам. Христос воскрес. Воістину воскрес. Дякую. Ми зайдемо все-таки в храм, подивимось. Чи багато там людей? Як бачимо, в Спасо-Преображенському собору освятили в основному всі Пасхи вчора ввечері з 9-ї. Меня тем более.
побували щойно в Свято-Преображенському собору. Всередині є декілька людей, до 10. Також є всі засоби дезінфекції, дезінфектор, рукавиці та маски. Що ж, тут освячували Пасхи в основному вчора ввечері, за словами отця, і сказали, що основна кількість людей освятили всі свої великодні кошики вчора. А ми рухаємось далі, можливо, зустрінемо вірян. Христос Воскрес! Це пряме включення ЮА Чернігів. Та розкажіть, просто не хочуть говорити. У нас в Донецьку йде війна. І от, я перепрошую, це просто пряме включення, ми не можемо... Я розумію, але мені от таке питання. От, багато людей гине через палиння, але фабрики тютюнові ніхто ж не закриває, і людей не ограничує в пересуванні по Україні і по інших містах. ВОЗ надала статистику, 8 мільйонів щорічно гине від паління цигарок. І ніхто на це не вважає. Але чому в купелі Хрещення ограничено переміщення людей, не зрозуміло. Ніхто Україну з Московського патріархату чи з ОПЦ не розвалює, розумієте? Тому це, ну, на превеликий жаль, це дуже соромно для нас, українців, які пережили і переживають війну в Донбасі, Голодомор пережили, взрив на ЧАЕС, закриття храмів і те, що ми побачили в Троїцькому соборі вночі, коли людей відштовхнули. Чому? Майдан, коли йшов, так названа Революція Гідності, громили владу, будинки влади, громили, вбивали. І хресна хода йде. Люди моляться за мір, за добробут, за процвітання України. Що це таке відбувається? Мені дуже шкода Володимира Олександровича, який, коли приступив до посади президента, не вирушив на Донбас, де льється кров дітей і жінок, і чоловіків, а сів, політив у літак відпочивати у Туреччині. От тому ми так і живемо, розумієте? Тому... Лікарні закривають, храми закривають, почти скасовують. Розумієте, як далі жити? От скажіть, от ви журналісти, я колись навчався у Донецькому університеті на факультеті журналістики. Масарський Василь Іванович, декан наш, ви знаєте, він би зараз, він кандидат історичних наук, він би взявся за голову і запитав, божечки, ми дожили до таких часів страшних, щоб закривати храм, щоб батюшки, які служили в Афганістані, це страшні речі, дуже страшні. Я вам бажаю здоров'я, Христос воскрес. Воістину воскрес, дякую. Вибачайте мене. Вибачайте. Все добре. Так, ми продовжуємо дивитися сьогодні, їздити по церквам Чернігова. У нас ще залишилася одна церква. Ми вже побували в Свято-Троїцькому собору, також побували в Катерининській церкві. І ось щойно вийшли з Свято-Преображенського собору в Чернігові. В всіх цих церквах людей мало. В Катерининській церкві взагалі не було ні одного вірянина. До Свято-Троїцького собору приходили віряни та... Їх швидко освячували Пасхи, великодні кошики, двоє батюшок працює, тому одразу йде освячення, і люди приходять і зразу йдуть додому. В Свято-Троїцькому собору було близько 10 людей, в Катерининській церкві немає, не було нікого, однак під час богослужіння було близько 20 вірян. Також щойно ми бували в Свято-Преображенському собору, і тут в основному освятили Пасху вчора ввечері. І всі віряни, які хотіли освятити свої великодні кошики, прийшли освячувати ввечері. Сьогодні тут немає нікого. Далі ми рухаємось до собору всіх святих. Взагалі вулиці, центр Чернігова, вал, вулиці пусті, людей практично немає. До речі, тут правоохоронців теж немає. Не біля Катерининської церкви, не біля Спасо-Преображенського собору.
Може. Христос воскрес! Не можна з вами трішки поговорити. Можливо, з вами. Христос воскрес! Пряме включення в Фейсбук. Воістину воскрес! Воістину сьогодні... воскрес! Все, бачимо, люди не хочуть спілкуватися. Тому рухаємось далі. Тут люди просто прогулюються, на вигулі собаки, без великодніх кошиків. А, бачимо, патрульна машина є. А ну, ми, можливо, зараз до них підійдемо. Можливо, вони нам прокоментують, як вони сьогодні контролюють парафіян. Чи виписували вони комусь адміністративні протоколи? Христос воскрес, перепрошую. Це пряме включення UA Чернігів. Зараз ми просто ходимо по церквах, дивимося, як люди приходять освячувати свої великодні кошики. Тож хотілося б запитатись у вас, як у правоохоронців, як сьогодні проходили богослужіння, як люди приходили, чи контролювали їх, чи можливо щось, можливо, могли б нам прокоментувати. Так, особливо детально коментувати не будемо, тому що ми тут знаходимося недавно. Тобто у вас була зміна, так? Да. А взагалі з якої до якої тут контролюєте весь процес? Ну, скажімо так, з початку заходу сонця, як тільки служба починається. І сьогодні десь. Будете до якої години? А тут далі я не можу вам відповісти, тому що не знаю. Ви будете просто контролювати, щоб люди... Так, наша задача – це охорона громадського порядку, щоб не було ніяких сутичок, конфліктів. Тобто, а вже далі там патрульна поліція, вже якщо будуть якісь правопорушення, тобто їхня задача – це звертати увагу і вже там протокольно чи просто бесідами реагувати. Зрозуміло. Представтесь, будь ласка. Командир роти Чернігів, тобто Тріщук Віктор Миколайович. Все, дякую вам. Гарного дня. До побачення. Да, і вам гарного дня. Дякую. Як бачимо, патруль не є, контролюють процес, але не біля церков. Що ж, ми рухаємося далі до Собору Всіх Святих. Щойно ми були в Спасо-Преображенському собору. Там людей практично немає, тому що, за словами отця, вчора, в основному, ці великодні кошики посвятили вчора ввечері. Людей з кошиками мало, бачили за цей час, станом на 7 годину, буквально до 5 людей побачили на валу.
Я нагадаю, це пряме включення. Сьогодні ми з 7 ранку ми розпочали наше пряме включення. Вирішили подивитися, як сьогодні жителі міста освячують свої великодні кошики. Ми побували в Свято-Троїцькому собору. Там людей було мало, до 10. Освячення кошиків відбувається швидко. Приходить сім'я чи людина і одразу святять Пасхи. За словами отця, святитимуть сьогодні до 12 години, та якщо люди все-таки будуть йти, будуть продовжувати освячення. Людей небагато, порівняно з іншими, звичайно, роками. Тобто все-таки люди дотримуються норм карантину і залишаються вдома. В Катерининській церкві не було нікого станом на 7 ранку, на 7:20. Ми не застали ні одного вірянина. Однак сьогодні була пряма трансляція богослужіння, і під час богослужіння до церкви, до храму зайшло близько 20 вірян. Також станом на 7:30 ранку ми побували в Спасо-Преображенському соборі. Там людей було також мало. Біля собору ми застали близько 5 вірян, в самому соборі до 10. Однак, за словами отця Спасо-Преображенського собору, там освятили Пасхи ввечері вчора, і всі бажаючі, хто хотів освятити Пасху там, освятили ввечері. А зараз ми рухаємось до собору всіх святих. Вулиці бачимо пусті, тобто людей з кошиками немає. Церква всіх святих, нагадаю, це Українська православна церква Московського патріархату. Нагадаю, що митрополит Онуфрій заявив, що незважаючи на пандемію, на коронавірус, їхні храми будуть проводити богослужіння на Великдень, та парафіяни будуть перебувати на вулиці, щоб виконати всі необхідні санітарні норми. За порядком слідкують в області сьогодні 1500 правоохоронців, 50 чоловік Нацгвардії. На церкву одну розраховано від 2 до 8 людей, правоохоронців, які будуть слідкувати за порядком. Для порушників карантину очікує штраф від 17 до 34 тисяч гривень.
На годиннику вже 7:40. Вже 7:40 ранку. А на вулицях людей з кошиками немає, є перехожі, є люди, які вигулюють собак. Ми під'їжджаємо до храму Всіх Святих. Тут бачимо більше трішки людей, ну буквально 5. Так, виходимо. Усім доброго ранку та Христос Воскрес тим, хто щойно приєднався до нас. Це пряме включення на ЮА Чернігів. Сьогодні ми проїхалися по декільком церквам Чернігова, аби подивитися, як віряни, жителі міста, сьогодні вирішили освятити свої великодні кошики. Ми вже побували в Свято-Троїцькому соборі. Там було небагато людей, від 5 до 10, але скупчення людей немає, Пасхи освячують. Пасхи освячують, одразу йдуть додому. Працює два настоятеля церкви, і, тобто, скупчення людей немає. Також ми побували в Катерининській церкві, там людей не було взагалі станом на 7:20 ранку. Але під час богослужіння було до 20 вірян. Також ми побували в Спасо-Преображенському соборі, там отець цього собору сказав, що всі, хто хотів освятити свої великодні кошики, освятили їх вчора ввечері, так як освячення почали тоді. Щойно ми під'їхали до храму Всіх Святих у Чернігові. Тут трішки більше людей, чим на Волу, в Катерининській церкві чи в Спасо-Преображенському соборі. Зараз будемо спілкуватися з вірянами та вітати. Христос Воскрес! Можна до вас? Це пряме включення. Розкажіть, будь ласка. Вирішили сьогодні освятити Пасху. Не боїтеся карантину? Ні, не боїмося. Ми віримо в Бога. Віримо і знаємо, що нічого з нами не случилося. Скажіть, а просто прийшли освятити? Чи можливо, слухали богослужіння? І богослужіння любимо. І з дєтства служимо. Слухаємо, з дєтства слухаємо. І зі скількох сьогодні тут були? З кількох? Із 10 вечора. З 10 вечора, ось тільки йдете. Ось тільки ось йдемо, да. Ось бачите, яка здорова. А може розкажете нам, як тут освячують Пасху? Вони йдіть, батюшки там воно свячують, ага. Вони вам розкажуть. Ідіть туди. Дякую. Спасі вам, Господи. Гарного вам свята. Господи, вам теж, всіх благо. Так. Бачимо, все-таки люди були на богослужінні. Тільки що жінка сказала, що тут була з 10 вечора. Там бачимо на вулиці освячують Пасхи. Великодні кошики, людей в храмі до 10, чоловік 6-8. Ось на вулиці стоять 3 відерця з свяченою водою. Ні, 2. І настоятелі. Сподіваємося, нам вдасться з ними поспілкуватися. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, Ісущим у гробі живот дарував. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Нас сьогодні посвятить. Доброго ранку, Христос воскрес! Воістину воскрес! Розкажіть нам, це пряме включення. О, можливо, світіть, будь ласка. Давайте. Ну, мені можете поставити. Ну, дивіться. Застали процес свячіння великоднього кошику. Ну, дивіться, хорошо, готуйте. Давайте.
Да. Христос воскресе! Воистину воскресе! Да. Да. Готовы? Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим гробе живот даровав. Христос воскресе! Доброго дня, розкажіть нам, ви рішили сьогодні прийти посвятити Пасхи, не побоялися? Ну, чи тут як? Кого побоялися? Карантину. Я оце Володимира знаю особисто, тут знаю всіх особисто. Я в масці, якщо бачите. Ні, ну, знаєте, побоялися, не побоялися, я не скажу, що я не боюся. Тому що той, хто не боїться, він самовпевнений, а це, знаєте, є по Писанню «Іскушає Христа». Але просто я знаю, я бачу, у мене вікна виходять на храм. І я бачу, що люди по одному підходять, і, тобто, в принципі, всі вимоги карантину зберігаються. Тут нема натовпу, тут нема нічого такого, тут по одному підходять і... Тому я впевнена, що все буде добре. Все, дякую вам, гарного вам свята бажаю. Я вам також бажаю, дякую вам, до побачення. Так, тепер до вас підійдемо. Да, да, да. Розкажіть, це пряме включення, показуємо сьогодні в церквах Чернігова, як люди приходять, святять свої великодні кошики. Розкажіть, як у вас тут все проходить, чи багато було людей? Людей, звичайно, було не так багато, як завжди у нас. От, але дякуючи і органам правопорядку, і ми самі мобілізувалися і зробили все, щоб було максимально було комфортно для тих, хто прийшов в пасхальну ніч. І для того, щоб ми освящали вчора ввечері з 5 до 8 пасхальні кошики. От. І сьогодні після служби, навіть впродовж всієї ночі, тому що люди стояли на вулиці і було прохолодно, тому батько настатель благословив освячувати, ну, в процесі. У нас, слава Богу, вистачає кліриків храму. Так що я думаю, що ніхто не залишився, да, не залишився без свята. Христос воскрес, це факт, це є вселенське свято, яке наповнює серця наші, яке дає нам радість, дійсно радість таку, ну, нескінчену, тому що це факт, я сказав вже. От, дай Бог нам всім пережити цей час нашого. Час, як сказати, іспитання, да? Да, щоб вийти достойно, гідно вийти, злитися з людьми. Це головне. Дай Бог нам радості в серцях, в душах, в домах. Мир всім! Христос воскресе! Дякую вам. Ви істинно воскрес. Скажіть, до 12-го ви будете святити, чи будете трішки далі? Як ми подивимося по тому, як будуть люди йти. Тому що, ну, бачите, і транспорт ходить, і, ну, будемо, скільки люди будуть йти, як це, по необхідності. Я думаю, що цілий день буде священник, у нас є таке благословення, щоб стояти, чергувати, от, і будемо освящати. Скільки буде людей йти, скільки будемо освящати. Так що. А під час богослужіння вечірнього було багато людей взагалі? Ну, в храмі там люди приходили-виходили, тому що більше 10 чоловік ми стояли, навіть наші, спеціально батько благословив Пономарі, стояли, слідкували, щоб був порядок в храмі. От, не було не більше 10 людей, заходили-виходили, тобто все було організовано, от, і все дотримувалося, санітарних норм, всі в масочках, всі як це повинно бути. Зрозуміло. В часи, да, от, тої ситуації, яка нас от так. Дякую вам. Нам, якщо що, можна зайти в храм? Звичайно, да. Храм відкритий, заходьте, дякую. Да. Дякую, все. Да. Гарних вам свят. Да. І вам теж, і вам. Дякую. З Богом. Христос воскресе! Воістину. Дивіться, сонце яке. Дійсно, сонце вийшло, зараз вже 8 майже ранку.
Христос Воскрес! Не розкажете нам. Пряме включення «Я Чернігів» показуємо людям, як сьогодні святкують, як освячують. Ой, не треба знімати, я ж без маски, зайчики. Та нічого. Скажіть, не треба, не треба, пожалуйста. Це бачимо. Прямо у всіх святих близько 10 людей. Освячують паски швидко, великодні кошики приходять до отця Володимира, і він одразу освячує всіх бажаючих. За його словами, людей небагато, як ми зараз бачимо, їх немає майже. До 10 людей перебуває в соборі всіх святих. Бачимо правоохоронців, йдемо до них, аби запитати, як вони тут охороняють порядок, чи були порушники сьогодні. Я просто задихаюсь, я смачу. Ось бачимо, що вони, мабуть, слідкували за порушником, так як він без маски. Близько чотири правоохоронці. Доброго ранку, Христос Воскрес! Пряме включення UA Чернігів. Показуємо, як сьогодні в церквах Чернігова проходить богослужіння, як люди освячують паски. Можливо, ви нам прокоментуєте, яка сьогодні тут обстановка? Чи були порушники? Не було, звичайно. Чи багато людей? Як ви контролюєте взагалі? Якщо без маски просто одягти, чи просто розкажіть? Ну, мужчина заходив, попросив, щоб надів масочку культурну. Чоловік одяг і пішов далі. Ніхто не возмущається, ну, адекватно люди к этому относяться. Людей багато взагалі було за цей час, в який ви тут? Ну, ночі встало чоловік 50 максимум. Щоб сильно багато, таке б мені сказав. І ви будете сьогодні весь день тут? Ні, ми до 9, до 10. Все зрозуміло. Скажіть, як вас звати? Сергій. Дякую вам. Це Христос Воскрес, гарного вам свята. Вам також. Дякую. За словами правоохоронців, ввечері було близько 50 людей на службі. Як нам сказала вірянка, жінка, сьогодні була з 10-ї вечора і ось до 8-ї ранку. Ми заходимо до храму, аби подивитися, яка там ситуація. На території храму знаходиться 4-5 правоохоронців. Всі в масках. Якщо люди без масок, вони їх просять одягнути. Та, за їхніми словами, порушників сьогодні тут не було. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Воістину
Як ми бачили, в самому храму всередині було людей, тільки було двоє вірян, вони заходять, аби купити свічки. А так, зараз територія практично пуста. Стоять правоохоронці, священники і люди. Ось бачимо з іншої сторони, заходять, аби посвятити великодні кошики. А наше пряме включення вже добігає кінця, зараз вже майже 8 ранку. В 7 ранку ми розпочали дивитися, як чернігівці вирішили сьогодні святити свої великодні кошики. Побували ми спершу в Свято-Троїцькому соборі, там було небагато людей, кошики освячували швидко, було двоє батюшок, вони не робили скупчення людей. Також ми побували, під'їхали до Катерининської церкви, там людей і вірян ми не застали. За словами отця, також ми знаємо, що було ось пряме включення сьогодні з Катерининської церкви, там під час богослужіння було близько 20 вірян. Також ми підійшли до Спасо-Преображенського собору і станом на 7:30 людей було небагато. В основному, за словами отця Спасо-Преображенського собору, всі віряни, які хотіли і бажали освятити свої кошики, освятили їх вчора ввечері, адже розпочали освячення саме тоді. І сьогодні, зараз ми о 8 ранку під'їхали до храму Всіх Святих. Тут було більше людей, ніж в інших храмах, але не набагато, на двоє-троє. Люди підходять, освячують Пасхи і йдуть додому. Заходять до храму, купують свічки. Під час самого богослужіння люди стояли тут на вулиці, і за словами правоохоронців, було близько 50 людей. Порушників не було, є лише маленькі порушення, якщо люди не носять маски, їх просять просто одягнути маски. Бачимо, що жителі нашого міста сьогодні приймають міри карантину і не йдуть до церков, їх небагато, немає скупчення людей. Ми вам бажаємо смачної Пасхи, залишайтеся вдома, бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо, що дивилися це пряме включення.